Визнання підприємств критично важливими та бронювання працівників від мобілізації. Такій суспільно важливій темі присвятили зустріч керівництва краю з представниками бізнесу Закарпаття. Говорили про наболіле. Це є закон, але не зрозуміло, як він діє. І то хотілося б отримати роз'яснення більше. Тому що працюємо, як ми рахуємо, в критичній сфері інфраструктури, тобто продукти харчування. У нас дуже велика фірма, близько 500 працівників, і для нас це дуже критично, як в сфері обслуговування, в сфері логістики, коли для нас це дуже важливо. Тут питання таке стає, що навіть ми через місяць вийдемо на роботу взагалі, тому що від кожного чоловіка залежить якась функція. Перше, треба зберегти підприємство, щоб воно працювало. По-друге, як правило, ці, що вже їх призвали в армію, це ті працівники, яких нам саме більше потрібно. І зараз та сама тенденція йде. Вручили повістки тим, на майбутньому, кого нам найбільше потрібно. Ще пару чоловік піде в армію, вже не буде кому робити на фірмі. А у нас фірма поки що робоча. Експорт, поступлення валюти. Хочеться знати зараз, які нововведення, і якщо нам потрібно продовжити бронювання вже осіб, які в нас були, які заброньовані, але термін вже сходить у лютому місяці, тепер перебронювання. Це цікавить, який процес буде, бо воно затягується. Підприємців поінформували про законодавчі аспекти процесу. Так, для того, аби визнати підприємство критично важливим для функціонування економіки, треба відповідати трьом з визначених критеріїв. Тоді на бронь претендуватимуть 50% працівників підприємства. В першу чергу, реальних платників податків. Це стосується тих, хто має 5 і більше працівників. Це стосується тих, хто має оборотні кошти більше мільйона гривень. Тільки юридичних осіб. Я розумію, що спитають приватні підприємці, вони теж також платники податків, але неможливо забронювати всіх. Уряд фактично визначає порядок, а ми тільки можемо вносити невеличкі корективи. Тому, що стосується юридичних і фізичних, то, на жаль, тільки юридичні особи підпадають під бронювання. Одна з ініціатив уряду щодо бронювання – забезпечення працівників гідною зарплатнею. Середній рівень повинен сягати 13 600 гривень. Для того, щоб дійсно бізнес показав, скільки реально він платить заробітну плату працівнику, сплатили відповідні податки в пенсійний фонд. І фактично ту політику, яку ми сьогодні ведемо стосовно підтримки бізнесу на території регіону, де, ви вже знаєте, Energy Help, наприклад, програма, яка компенсувала придбання генераторів, відбувалась за рахунок сплати ПДФО. Тобто той, хто платить реальне ПДФО, той отримує це, можливо, ПДФО отримати назад, як підтримку у випадку критичної ситуації. Орієнтовно у краї понад 1500 підприємств претендентів на бронь. Завдання стоїть збільшити їх кількість, каже Віктор Микита, аби зберегти позитивну економічну динаміку. Наразі ріст складає 19%, здебільшого за рахунок релокованого бізнесу. Загалом у Закарпаття переїхало 4 з гаком сотні підприємств. У краї функціонує низка програм і проєктів у підтримку підприємців.